люди сьогодні готують свій запит, вона за 14 місяців вашої діяльності, але я впевнена, що там можна все помножити надвічі. І що мене особливо вразило, це наскільки ті люди настільки передбачили свої дії, що навіть до початку військової дії вони почали до того готуватися. Олег, з великою радістю даю тобі мікрофон. Неймовірно, дякуємо за таку позицію. Дякую, друзі. Вітаю. Мене звати Олег Новотер, Москва об'єднання Київ Дефендерс. По-перше, дякую за цей класний майданчик, дякую за організацію окремо Голді, окремо всім вам. Ми дійсно за консолідацію заради майбутнього. Стосовно нашого руху, можу вам сказати те, що у нас невелика команда, ми складаємося 20 людей. Ми всі маємо бізнесовий бекграунд. Ми не вийшли ані з адміністрування, ані з політики, ані з чого іншого. Наша команда працює заради того, щоб дійсно наближати нашу перемогу. Безпосередньо наша команда приймала участь у евакуації цивільного населення з Бучі, Ірпіні, Гостомеля. Ці втрати в усіх сенсах були дуже болісними, дуже чуттєвими. Ми безпосередньо контактуємо з нашими військовими. Можу вам сказати, що ми регулярно виїжджаємо на лінію фронту, буквально декілька днів, як ми повернулися з Краматорська. І маю вам сказати, що ми всі знаходимося тут в безпеці, маємо можливість спілкуватися один з одним, підсилювати один одного, ділитись досвідом і генерувати нові ідеї завдяки нашим славним ЗСУ. Ми розуміємо, що безпосередньо потреби наших військових створимо для них найактуальніше. У нас є проекти по автомобілям, які забезпечують їх як підвозом боєкомплекту, так і вивозу поранених цивільних населення. Ми підключаємо до цього всі ресурси, які маємо наших партнерств попередніх. Ми створюємо для них актуальні потреби з точки зору медицини, продуктів, інструментів, генераторів, забезпечення їхніх позицій інженерним інструментарієм. Рахунок на автомобілі у нас іде вже на десятки завдяки нашій Іві, яка зараз в залі є нашим операційним директором. Це саме її заслуга, тому що вона створює безліч цих успішних проєктів.